Правоохоронці затримали на Буковині вісьмох порушників кордону. Чоловіки намагалися у незаконний спосіб потрапити до Румунії та Молдови. Усі вони були поділені на невеликі групи. Одних виявив прикордонний наряд відділу Селятин, зупинив мікроавтобус на контрольному посту у Вижницькому районі. Інші намагалися виїхати з України на ділянках відділів «Кельменці», Порубне та Красноїльськ. Затримані родом з Харківської, Луганської, Тернопільської та Одеської областей. Усіх правопорушників доставили до прикордонних підрозділів для притягнення до відповідальності. Зазначимо, впродовж минулого місяця прикордонники Чернівецького загону за спробу незаконного перетину державного кордону затримали 152 громадян України призовного віку.